Ми тебе вітаємо з нагородою. Ти найкращий тіктокер за версією Cosmopolitan Awards. Тебе здивувало це, тому що, напевно, ти б хотіла сьогодні тримати нагороду як найкраща співачка. Якщо чесно, так. Трошки засмутилася, але потім зрозуміла, що треба з чогось починати. Це майже перша моя нагорода. Першу нагороду я отримала як талановита дитина. Ось тіктокер. Я впевнена і дуже сподіваюся, що Cosmopolitan на наступному році мене відзначить саме як співачку. Для мене це дуже важливо. Але мені дуже приємно, бо я насправді ветеран тіктоку. Я ще там знімала тіктоки, коли він називався Musical.ly. Не всі пам'ятають, але якщо пам'ятаєте, то напишіть у коментарях. В тебе вже мільйон підписників у соцмережі TikTok, і, напевне, це вже і твій прибуток. Скільки ти заробляєш на місяць від реклами у своїх соцмережах, зокрема у TikTok? Маленька ремарка, 1 200 000. Перевалило за мільйон. Так, так. Я заробляю, але не так багато, тому що для рекламодавців соцмережа TikTok – це щось дуже нове. В мене достатньо високий прайс, тому що я не хочу розпилятися на маленькі бренди, там, на невеличку рекламу. Я хочу співпрацювати з крутими брендами. От. Яка сума за один пост у TikTok? Скільки це тисяч гривень? Від 800 доларів до 1000-1500 доларів. Це один TikTok. За один TikTok? Так, так, так. Робота над кожним відео TikTok, вона достатньо кропітка. Є всередині монтаж, є вивчення танців, пісень, ну тобто багато чого, до чого треба докладати зусиль. Скільки ти витрачаєш часу на день на свій TikTok? 2-3 відео в день викладаю. Десь годинку витрачаю на все це. Але бувають дні, які я там цілими днями зранку до вечора знімаю TikTok-и на професійну камеру з групою великою, то це займає набагато більше часу. Які твої плани на Новий рік? Можливо, ти збираєшся влаштувати TikTok-вечірку? У мене плани такі. Зустріти свою другу половинку до Нового року і з нею зустріти Новий рік. Тому що як почнеш, так і продовжиш Новий рік. А я хочу, щоб наступний рік в мене полонив коханням.